Замість багнюки та іржавих спортивних снарядів – сучасний майданчик. У Божедарівській громаді стартувала реконструкція шкільного стадіону. Місцеві кажуть, про осучаснення мріяли кілька десятиліть. Нині з нетерпінням чекають на завершення будівельних робіт. Демонтують старе спортивне приладдя, прибирають сухості, розплановують територію майбутнього футбольного поля. У Божедарівській опорній школі стартувала реконструкція стадіону. Учні та вчителі зізнаються, давно про це мріяли. Коли був дощ, ми грали в нашому спортзалі в школі. Теж там виносились ворота маленькі і грали в міні-футбол. А коли була просто тут сухо, там стояли ворота, піднімалась пиль, то всі не дихали і грали, а вибору не було. Навчалася я теж в цій школі, закінчила цю школу. Ми тут займалися на цих же ж знарядях, які тут стоять спортивні. Оновлення спортивної інфраструктури зараз триває по всій Дніпропетровщині. На місці занедбаних спортмайданчиків зводять нові і сучасні. Все, щоб уроки фізкультури та заняття спортивних секцій проходили у зручних і безпечних умовах. Один із стадіонів будуємо в Божедарівці. Замість ржавих турніків – сучасне футбольне поле зі штучним газоном, ігрові майданчики, тенісні корти, безпечні бігові доріжки. Техніка вже працює на шкільному стадіоні. Підрядники розпочали із зонування території. Футбольне поле буде зі штучною травою і оснащене дренажною системою, аби грати можна було і в дощ. Готують підрядники і місце під баскетбольний майданчик. А ще там будуть ігрові зони, зона воркауту і смуга перешкод. Більше будемо задіювати дітей. Різні вікові групи не будуть разом у нас. Все буде в належному стані, де ми бачили ці стадіони, вже зроблені в інших громадах. Сольоном покров дуже прекрасно. Після завершення реконструкції на шкільному стадіоні облаштують і криті трибуни на 100 глядачів. Альона Вітрова, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».